звучного арешту голови Державної служби із надзвичайних ситуацій Сергія Бучковського сьогодні затримали просто під час засідання Кабінету міністрів. Заарештований його перший заступник Василь Стоєцький. Обох підозрюють у розкраданні державних грошей при проведенні держзакупівель. Виконувати обов'язки голови ДСНС тимчасово буде радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Подробиці від Ольги Чайко. Із Кабміну під арешт сьогоднішнє засідання виявилося чи не найскандальнішим за усю історію українського уряду. Прем'єр прямо в залі вирішив показати, як він бореться із корупцією. Засідання Кабміну розпочалось буденно і стандартно із запізненням. А раптом прем'єр заявив, плани урядовців на сьогодні кардинально міняються. До засідання він мав розмову з міністром внутрішніх справ щодо корупції. І нині запрошує до зали слідчих. Того, що відбулося згодом, не очікував ніхто. Оперативники підійшли до голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бучковського та його заступника Василя Стаєцького, вдягли на них наручники та вивели з зали. Арсій Дмитрович, це не спектакль. Я вас предупредил об этом заранее. Я считаю, что это прививка. И такая публичность должна быть. Про цю історію до сьогоднішнього ранку знали лише троє слідчий, міністр та генпрокурор. Зранку повідомили прем'єра. Так буде з кожним, хто порушує закон і хто знущається з української держави. Я звернусь до наших американських і європейських партнерів відслідкувати всі фінансові транзакції по фірмам, які були зареєстровані номінально в Сполучених Штатах Америки і по банківським рахункам, які фактично зареєстровані на Кіпрі, для того, щоб вся злочинна схема була викрита. За 24 години чиновникам обіцяють висунути звинувачення. Тримати їх під вартою мають право до 64 годин. Поки ж міністр внутрішніх справ пояснив схеми нібито укладених оборудок. За завищеними цінами у певних організацій через приватну фірму купували паливно-мастильні матеріали. 6,5% відкатів йшли компанії в офшорах. 13,5% через зареєстровану у США фірму Applied Generation на мультивалютні картки Бучковського та Стаєцького, оформлені в банку Кіпру. 30 тисяч акцій принадлежить господину мистер Сергій Бичковський, холдер of Ukraine паспорт номер такой-то. 20 тисяч акцій принадлежить господину Стаєцькому. Компанія Applied Generation генерує на себе доходи від державних закупок, які проводила компанія, які проводять всі організації ДСНС. Діло не є сароватим, доказательств достатньо. Кабмін негайно звільнив вище керівництво і відсторонив керівників ДСНС у регіонах. Тимчасово виконувати обов'язки призначили радника Авакова Зоряна Шкіряка. Розслідування триватиме, Україна звертатиметься по допомогу до влади США та ФБР. Нині в офісі Державної служби з надзвичайних ситуацій та помешканнях Бучковського і Стоєцького тривають обшуки. Ольга Чайко, Андрій Біньковський, «Факти ICTV».